рухається наш персонаж, грає якусь мелодію. Результат цієї клопіткої праці – повноцінний мультфільм. Віднедавно у Хмельницькому навчають створювати пластилінову анімацію. Аби цей вид мистецтва популяризувати серед молоді, керівник студії анімації Вадим Подзігун пропонує свій проект бюджету участі. Проект розрахований на, як і на молодшу аудиторію. Це можуть бути студенти, у нас є багато дизайнерських спеціальностей, художніх спеціальностей в місті. І це вже можуть бути професійні художники, дизайнери, режисери, оператори, щоб вони себе проявили в новому напрямку і створили щось нове. Ми плануємо закупити професійне обладнання – це камери, комп'ютери для монтажу і, власне, все супутні такі матеріали. Дихаємо ротом, треба улыбатися, тебе знімають кіно. А це лор-відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Цілодобово сюди звертаються пацієнти як з міста, так і з області. Обладнання для діагностики не вистачає. Тутешні медпрацівники вирішили долучитись до проекту бюджету участі та сподіваються закупити за кошти міської скарбниці відеоендоскопічну систему. Ми вирішили, щоб у нас відділення таке, така апаратура була, щоб ми могли досконало діагностувати всі захворювання лор-органів і не посилати дітей до Києва та інших платних установ. Працює завдяки звеличеному склу і поліпшує діапазон оглядин слизової оболонки носу, глотки, гортані та вуха. Оновити ігровий майданчик – ще один учасник проекту – дошкільний навчальний заклад номер 18 «Зірочка». Завідувачка садочку Галина Лазайкіна каже, кошти на нове обладнання самотужки зібрати не можуть, тож розраховують на розуміння містян. За ті кошти, які ми просимо виділити нам на заміну обладнання, ми плануємо встановити сучасне ігрове обладнання, яке буде і по матеріалам, і по дизайнерському рішенню задовільняти наших дітей і приносити їм радість. Із міської скарбниці на реалізацію проєктів виділили 2 мільйони гривень. Цього року таких програм – 70. Їх авторами стали кілька десятків містян. Віддати свій голос можна одразу за 5 проєктів. Хмельничани мають можливість голосувати фактично трьома шляхами. Перший шлях – це фактично електронне голосування на сайті, який спеціально розроблений для цієї програми бюджету участі, де є розділ «Місто Хмельницький». Другий варіант – це, власне, паперовий. Хмельничанин може з приявленням паспорту прийти в відділення Центру надання адміністративних послуг. Триватиме голосування до 27 листопада. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.